Як християнам, як католикам, може хтось є тут зі спільнот православних чи різних протестантських, нам треба сьогодні наново народитися. Наново народитися в Дусі Святому. І тому і сьогодні, коли ми разом збираємося, ми всі є різні. Кожен з нас має свою історію, кожен з нас має свій досвід Бога, свій досвід життєвий. Але збираємося разом, щоб прославляти Бога, щоб колядуючи відчути цю Божу присутність, Його любов. І це, думаю, є особливе, що в нас є це прагнення. Ми є спрагні Бога, ми є Його голодні ним. І це світло, яке Бог нам дає сьогодні, це світло так, як навіть тут є стенд цей Lux Mundi, Бог нам дає. Так, як говорить нам, власне, з 3 розділу Йоанна, це короткий фрагмент Йоанна 3,16. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого єднородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Охопить нас любов'ю, це різдвяний дивний час. Feliz Navidad, Prospero.